Мої вітання всім глядачам телеканалу ЮА Тернопіль. У прямому ефірі програма «Тема дня». І сьогодні, як і щодня, ми продовжуємо інформувати наших глядачів про оперативну ситуацію щодо проникнення коронавірусу на території Тернопільської області. І сьогодні будемо розмовляти з головною державною санітарною лікаркою нашої області Оксаною Чайчук. Кажу вам доброго вечора. Доброго вечора. Кажу, що ми працюємо наживо. Номер студії можете бачити впродовж ефіру на своїх екранах. Якщо будуть запитання, будь ласка, телефонуйте та запитуйте. Запитаю, власне, про те, що чи вдалося з'ясувати, яким чином коронавірус проник на територію нашої області, чи є перше джерело і, власне, станом на цю годину, яка ситуація щодо кількості заражених та людей, які з підозрою. Дякую за запитання. Розкажу так. Напевно, що для глядачів нашого каналу не дивина те, що реєстрація захворювання коронавірусної інфекції COVID-19 розпочалася із Заліщицького району, яке розповсюдилося далі на Монастирський район. Пов'язано було з похороном, де була велика скупченість населення, де люди контактували один з другим, і тому саме в Монастирському районі зараз така гаряча точка. Щоб сказати, чи ми встановили джерело, на сьогоднішній день дуже важко встановити нульове джерело, так як дуже велика кількість мігрантів приїхала з Європи, і в цьому селі, і саме в Монастирському районі було дуже багато перевізників в цьому селі. Тому хто був першим джерелом? Ми розглядаємо священика, який захворів з Заліщицького району, як людину, яка також постраждала в даній події. Якщо ми говоримо про кількість людей, які приїхали із-за кордону, чи є певне число, про яких ми можемо говорити? Скільки це їх в сотнях, в тисячах, можливо? Їх є багато. Це 20-30 тисяч. Нам буквально сьогодні передали з Держкордону згоди інформовані тих людей, які перетнули кордон. Це вже письмові згоди. Але так нам щодня передають з прикордонних лабораторних центрів списки людей, які прибувають щодня з країн Європи. Тобто саме про територію Тернопільської області ми говоримо, що це більше 20 тисяч. Так. Зрозуміло. Щодо кількості лабораторно підтверджених хворих, чи це таки 98 про ці цифри, які говорили ще зранку? Так, ми зараз оперуємо, на даний момент ми оперуємо цифрами ранковими, тому що постановка тестів тягне за собою час, це протягом тривалого часу. В даний час люди, вірусологи, наші спеціалісти, ще знаходяться в роботі. І результати будемо бачити вечора. Оновлена інформація буде о 10-й вечора. Так. Прошу показати ще карту поширення. Ми бачимо, що 76 у Монастирському районі, 11 у Заліщицькому, 5 у Козівському, 2 у Кременецькому, 3 у Тернопільському, з них яких 3 у місті Тернополі та 1 в Бережанському. Щодо Кременецького та Козівського районів, скажіть, звідки ці поширення взялися, чи вдалося виявити перше джерело і людей, які контактували з цими особами, скільки їх, про які межі йдеться? Перше джерело, я знову ж таки кажу, що ситуація абсолютно аналогічна в Монастирському району. Люди приїхали з Європи. Встановити зараз це є неможливо. Вірус, тобто вірус циркулює в нашій області, не починаючи з першого випадку реєстрації. Він циркулював, просто зараз вже почалася реєстрація захворювань. В Козівському районі захворіла сім'я. Перша звернулася, це член родини, мати, вона працює лікарем. І, як бачите, найбільш вразлива верства населення – це лікарі, тому що вони перші контактують з хворими. Тобто, якщо навіть ми говоримо про Монастирський, так, можливо, не тому, що не було там певних ступенів захисту, засобів захисту, а тому, що вони свого часу контактували. Так. Якщо ми говоримо про Кременецький район, знову ж таки, там двоє людей, чи встановлено зараз кількість людей, які з ними контактували, як відбувається оце встановлення? Там є, в Кременецькому районі зареєстрована дитинка рік і 3 місяці, і дитини мама, також позитивна. Чому саме сталося з цією дитинкою? Тому що дитинка досить маленька, в неї є супутні захворювання, там є і анемія, і вади розвитку. Тобто дитина відносилася до групи ризику, тому дитина і захворіла. Ну, відповідно, мабуть, якщо захворіла і мама, мабуть, мама не дотримувалася тих рекомендацій, які надавалися лікарями, не відвідувати місць громадського масового скупчення людей. І, мабуть, десь вони захворіли саме в таких місцях. Ну, власне, вчора стало відомо, що захворів на коронавірус також і міський голова міста Монастириська. Як він це почуває? Ми його сьогодні запитали. Давайте почуємо. З
стан стабільний, 36,5, 36,4, 36,6, така температура в мене. Я маю багато контактів, в силу специфіки роботи я не можу піти на карантин. Треба забезпечити життєдіяльність громади і також шукати різні речі, пов'язані з медициною, з охороною здоров'я. І коли я передавав костюми захисні нашим лікарям, один з лікарів ревнував, що я часто буваю, маю великі обсяги спілкувань, каже, мені було б доречно перевіритись. Ну, ми були заступником міського ведмедя, пішли перевірились, і в мене виявили в нього ні. Ось ми почули, температура так начебто стабільна. Що можна сказати про легкі форми? Скільки таких випадків з легких форм є у нашій області? І який догляд потрібен для цих людей? Ну, вже неодноразово сказано було, що 80% всіх хворих – це статистика світу. Це є безсимптомні форми. Тому серед нас, можливо, ходять багато носіїв даної інфекції, вони нас заражають, але самі про це не знають. Так сталося і з міським головою Монастириськ. Але те, що він говорить, що він не має можливості піти на карантин, це неправильно. Тому що він зобов'язаний дбати про своїх людей, він не має права поширювати коронавірус. В даний час технології розвинуті, можна працювати дистанційно, роздавати вказівки чи приймати якісь рішення. Тому він зобов'язаний піти на карантин. Щодо, ви говорили так про дитинку, яка захворіла на коронавірус, ми запитали завідувачку інформаційного відділу дитячої міської лікарні, як почуваються діти, які зараз перебувають з підтвердженим лабораторно діагнозом хворих на коронавірус в міській дитячій лікарні. Станом на 15-ту годину 1 квітня 2020 року в інфекційному відділенні Тернопільської міської дитячої комунальної лікарні знаходиться 10 лабораторно підтверджених випадків ковід-інфекції у дітей і дорослих. З них 4 дорослих і 6 дітей. Стан всіх дорослих відносно задовільний, клінічних ознак ковід-інфекції немає у дорослих. Стан дітей, які знаходяться у відділенні, троє відносно задовільний, вони очікують виписки. І стан трьох дітей середньо-тяжкий з позитивною динамікою від поступлення. На сьогоднішній день переведена дитина з реанімаційного відділення, в якої діагностована пневмонія на фоні ковід-інфекції. Її стан на час переводу середньо-тяжкий, буде продовжене протокольне лікування хвороби. Мені підказують, що у нас є перший телефонний дзвінок. Алло, доброго вечора, ми вас слухаємо. Будь ласка, запитуйте. Доброго вечора вам, доброго здоровечка. Скажіть, будь ласка, таке питання. Чи з Барові є хворі на коронавірус і скільки людей? Будь ласка. Ні, в Збаражі, в Збаразькому районі немає зареєстровано хворих людей. І якщо вас цікавлять такі питання, то, будь ласка, ми кожного дня виставляємо нашу карту з географією захворювання. І там є позначена захворюваність на кожному районі. Будь ласка. Я вам щиро дякую. Бажаю вам здоров'ячка. Дякую вам також здоров'я. Дякую за дзвінок. І знову ж таки нагадую, що працюємо наживо. Номер студії 098-49-27-499. Будуть запитання, будь ласка, телефонуйте. Ми почули лікарку дитячої міської лікарні, яка говорила про стан діток. Скажіть, який стан людей, які зараз перебувають на стаціонарі? Тобто, чи вони підключені до апарату штучної вентиляції легень, чи не є обов'язковим, власне, такі заходи? Більшість захворілих є з легкою формою перебігу захворювання. Двоє людей знаходяться на апаратах штучної вентиляції легень. Але їх стан такий, який йде до виздоровлення. Скільки зараз людей з підозрою? Чи можемо говорити про такі дані? Чи це контактні люди? На сьогоднішній даний час 209 людей з підозрою. Щодо тестування, хто може проводити такі тестування? Чи може це зробити сімейний лікар по бажанню пацієнта, який думає, що в нього підозри і таке інше? Який тут протокол, можемо так сказати? Тестування є різне. Тестування є швидкими тестами. Це проводять лікарі лікувальних закладів на місцях у себе в районах. І є тестування за допомогою тест-систем, проведення полімеразно-ланцюгової реакції. Це те, що роблять наші спеціалісти лабораторного центру. Отже, тестування є різне. Тобто, якщо ми говоримо про тест-системи, то це, власне, ті, хто в групі ризику, хто до вас потрапив за симптомами. Так. Якщо ми говоримо про тест-систему, про швидкі тести, вони є в сімейного лікаря. Так. Тобто, от...
Коли лікар бачить якісь легкі прояви, чи він знає, що ця людина контактувала, вона знає, який період був останній момент, від останнього моменту контакту, лікар сімейний може застосувати, чи лікар-клініцист може застосувати швидкі тести. Якщо швидкий тест позитивний, то, звичайно, відбирається матеріал на дослідження на тест-систему і доправляється до нас в лабораторний центр. І там ми вже проводимо більш досконале і більш таке точне дослідження. Ну, власне, вчора голова Тернопільської обласної державної адміністрації сказав, що в області буде 24 мобільних пункти, де будуть проводити тестування. Що це означає, мобільні пункти? Як вони будуть так перебувати, їздити? Чи це автомобілі? Це будуть мобільні групи, в склад яких буде входити медпрацівники. Крім медпрацівників екстреної медичної допомоги, це будуть сімейні лікарі, це будуть лікарі вузького профілю, які можуть надавати таку допомогу, які в даний час не задіяні до роботи з ліквідацією ковід-інфекції. Вони будуть їздити по населених пунктах і будуть тестувати людей для того, щоб швидше виявляти джерела інфекції і локалізувати хворобу. Тобто це будуть ті, хто за підозрою на коронавірус, їх можна буде тестувати? Чи це всіх охоче, хто хоче себе перевірити, хто відчуває, що десь був поряд з людиною, яка могла захворіти і таке інше? Ну, якщо людина підозріває, що вона була в контакті, чи людина знає, що вона приїхала з неблагополучної країни, то, звичайно, що вони вже є в групі ризику, і, звичайно, що вони будуть тестуватися. Але коли людина знає, що вона нікуди не їздила, що вона ні з ким не перебувала в контакті, що вона виконувала рекомендації лікаря, була вдома на карантині, звичайно, що вони, такі люди не попадають в групу ризику. Ну, також пишуть в мережі, якщо ви є в соціальних мережах і бачите нашу стрім-трансляцію, будь ласка, приєднуйтеся, також запитуйте. Запитують, що достатньо молодий вік хворих, про це сказав заступник міністра охорони здоров'я, про що це може свідчити, і чи на Тернопільщині також молоді люди здебільшого хворіють? Найбільш вразлива група в нас від 40 до 50. Але, як бачите, що в нас є і діти, що перевищують статистику світову, європейську і навіть китайську. Раніше говорили про те, що діти взагалі не хворіють. Про те, що діти не хворіють, так. Це свідчить про те, що люди старшого віку дослухалися до наших рекомендацій. І вони сидять вдома і не відвідують місць масового скупчення населення. А найбільш вразлива група – якраз люди віком від 40 до 50. Тому і така ситуація. Яка ситуація з медиками, які працюють з хворими на коронавірус? Тому що в нашому ефірі Ярослав Чайківський, головний лікар інфекційної лікарні Тернопільської, сказав, що є практика, що вони ночують в готелі «Галичина», скажімо так, чи змінюється подобово, що в районах? Це один із заходів профілактики поширення захворювань. Так, як я сказала на початку нашої бесіди про те, що медики – це є найбільш вразлива група ризику, так як вони в найбільшій кількості і масовості контактують з хворими. Тому, згідно рекомендації, медики, які обслуговують коронавірусних хворих, вони ночують там, де їм передбачено по алгоритму дій. Тобто, власне, це може бути... Є відведені місця, є готелі, є гуртожитки, є лікарні, які пустують, є лікарні, які просто відведені. Ну, в основному це має подбати місцева влада? Так. Так. Щоб лікарі такі, були... Такі місця в кожному районі відведені. То це, власне, та практика, що говорив Володимир Богайчук, так, що тиждень працюють, так, два тижні так, відпочивають. Так, саме так. В нас є ще на телефоні дзвіночок. Доброго вечора, будь ласка, запитуйте. Добрий вечір. Я би хотів задати запитання стосовно захисту власного медперсоналу. Відомо, цими днями дуже багато лікарень отримують засоби захисту, в тому числі від волонтерів. І от лікарні засоби Тернопільського району, зокрема Тернопільська районна лікарня, була засоби захисту, шиті якогось агроволокна чи якоїсь меблевої тканини. Хотів би задати запитання, чи хтось контролює сертифікацію цього захисту лікарів, які будуть зустрічати потенційних хворих. Що повторилася саме історія в Тернопільському районі, яка повторилася в Новоспірському? Ми вам дякую за запитання. Ми почули про те, що Тернопільська районна лікарня отримала допомогу від там чи політиків. Народних депутатів піарився, що передає медикам такі засоби. З агроволокна і таке інше, власне, і багато волонтерів зараз розвозять допомогу. Ми так почули з дзвінка і політиків, і депутатів. Чи, я так розумію, чи перевіряють сертифікацію цих засобів захисту? Так, так.
Дякуємо за запитання. По лінії Міністерства охорони здоров'я такі засоби захисту не поступали точно. Поступали сертифіковані засоби захисту, маски, респіратори, ізоляційні костюми. Про такі речі, як маски з агроволокна, нам невідомо. І дякуємо за те, що повідомили. Ми завтра будемо уточняти такі дані. Дякую. Костюми, так, я почула, костюми з агроволокна. Але, власне, тут також можливе запитання про те, що багато допомагають волонтери. Волонтери щось привозять, замовляють костюми захисні і привозять їх так в лікарні. Навіть якщо цей випадок, про який говорить додзвонювач, щось привезли в районну лікарню. Чи хто відповідальний за це, щоб допускати вже ці костюми в роботу? Тому що не завжди вони можуть відповідати тій якості, про яку мала б йтися мова в такому випадку. Ми весь час говоримо про те, що костюми біозахисту – це особливі костюми. Це не є водонепроникні костюми, які зараз шиють волонтери і надають в заклади охорони здоров'я. Костюми біозахисту, вони є водонепроникні, повітронепроникні і вірусонепроникні. Тому саме вони застосовуються. Так як медики працюють в них тривалий час, вони повинні бути легкі і зручні для роботи. З агроволокна це можуть застосовувати, наприклад, дезінфектора. І навіть не агроволокно, напевно, це мають бути просто водонепроникні костюми, які просто є як хімзахист. Власне, якщо якісь такі речі проникли, так, їх привезли на територію лікарні, то головний лікар має подивитися мати і сказати... розуміння, що можна використовувати, а що не можна. Маємо ще на телефоні дзвіночок. Доброго вечора. Доброго вечора. Дивіться, в мене запитання з Монастирського району. Так. Сьогодні люди записали звернення до президента, адже їхні лікарі і лікарні абсолютно не забезпечені жодними засобами захисту. А захворіло вже 32 медики. Коли захворіє більше, хто буде лікувати тих людей, які хворі в районі Монастирського? Я дякую за запитання, я даю відповідь зразу. Мабуть, у вас дані не зовсім останні, так як Монастирська районна лікарня отримала буквально вчора 100 костюмів біозахисту, отримала 380 респіраторів, отримала багато компонентів для апаратів штучної вентиляції легень. І якщо би ви поспілкувалися з головним лікарем лікарні, він би вам сказав, що не можна вже казати про те, що в Монастирській медики не захищені. Очікуємо знову ж таки нову поставку гуманітарного грузу. Знаю, що спілкувалася сьогодні з представниками Міністерства охорони здоров'я. Буквально завтра вже буде, завтра, мабуть, буде вже ця поставка 500 костюмів на Монастирську лікарню. Монастирську, Заліщицьку, Козівську, там, де є випадки. Тобто це сьогодні лише доставили, чи це вже... Вчора доставили тих 100, про які я говорю. І... Це була перша допомога, яку доставили в Монастирський район. Чи раніше ще також допомагали? Ну, я відповідаю за те, що вчора, я знаю, так. Зрозуміло. Власне, сказав голова адміністрації про те, що Монастирська лікарня, вже коли мова йшла про Монастирську, зараз працює як шпиталь. Що це означає? Чи де будуть лікуватися тоді люди, які хворі на інші захворювання? Ну, тобто, я розумію, що це не зовсім, напевно, ваша компетенція, але, нічого, але я шпиталь, дам, що означає? Я дам пояснення. Шпиталь – це є перепрофільовані ліжка повністю Монастирської лікарні під прийом хворих з ковід-інфекцією. Так як в Монастирському районі є велика кількість захворів, хоча не всі вони госпіталізовані, так як вони так як в них протікає з легкою формою захворювання хвороба. Але при ускладненні ситуації вони будуть всі ковід-хворі, будуть госпіталізовуватися в Монастирську лікарню центральну. Тобто це означає, що вона так, якраз призначена... буде працювати тільки профільно на ковід. Також маємо запитання в мережі щодо тестів. Кажуть, що їх можна купити в інтернеті, вони жовто-блакитна упаковка. Чи варто їх купувати і чи можна їх зробити вдома самостійно? Ну, звичайно, я б не радила купляти в інтернеті, тому що за те, що продається в інтернеті, держава відповідальності не несе. Тому я не знаю, що продається в інтернеті. Але в домашніх умовах, в принципі, теоретично... Я не знаю таких... речей. Щодо забезпечення, ви сказали, що прийшла гуманітарна допомога для Монастирського району, ви назвали ці цифри, для інших районів. Чи кожен район зараз готовий до того, щоб могти прийняти в районну лікарню хворих з таким діагнозом? Ну, перш за все, я хочу сказати, що гуманітарна допомога – це не єдина допомога, яка поступає в райони в лікарні.
Так як кожна територія, це і голова адміністрації, і мери, і голови ОТГ виділяли певні кошти для закупівлі тих чи інших засобів захисту. Тому я сьогодні брала аналіз розподілу засобів захисту. Я побачила, що в кожній районі є від 20 до 80 до 150 костюмів біозахисту. Є маски, респіратори. Я не кажу, що це в кожному районі. Є райони, де 15, є де 12, але такого району, щоб не було зовсім, немає. Маємо ще один телефонний дзвінок, якщо ви ще на зв'язку. Доброго вечора, будь ласка, запитуйте. Доброго вечора. Я б захотіла задати запитання таке. От ми чули таку інформацію, що в Борщинському районі є підозра на коронавірус. І чи підтверджується вона? Чи це справді так, чи ні? Дякую за запитання. Згідно нашої статистики, в Борщинському районі ще немає жодного випадку коронавірусної інфекції. Ну, власне, і також про підозри ще рано говорити. Немає ще когось підозри? Поки що немає. Сьогодні 1 квітня стартувала реформа вторинної ланки медицини. Чи таки стартувала, що вам відомо, так? І як це може вплинути на боротьбу з коронавірусом, якщо ми говоримо саме про доїзд швидких, заробітну плату медикам, чи це не пригальмує, чи навпаки допоможе зараз лікарям у боротьбі з коронавірусом? Ну, чи допоможе, чи не допоможе, я знаю одне, що медики – це є люди відповідальні, і вони так чи інакше, чи стартує реформа, чи продовжується вона, чи закінчиться, вони все-таки будуть стояти на стражі охорони здоров'я і будуть лікувати людей, і будуть приймати людей. Тобто те, що десь звільняються, можуть не вийти на роботу, то поки що немає проблеми, все стабільно, якщо ми говоримо. Ну, знаю, що великої масовості звільнення медиків немає. Власне, про вторинну ланку, якщо ми говоримо про доїзд швидкої допомоги, були міфи, так чи не міфи, реальність про те, що швидка може не їхати на виклики, що це температура, враховуючи нинішній стан коронавірусної атаки, чи вплине зараз ця норма на роботу швидкої медичної допомоги, чи все-таки боротьба з коронавірусом – це пріоритетно, а вже потім вторинна ланка і її реформа? Ні. В бригадах екстреної медичної допомоги виділені спеціальні бригади, які обслуговують суто виклики по коронавірусній інфекції, по підозрах. Решта бригади працюють в плановому порядку і надають допомогу всім іншим хворим. Тобто це окремо... Так, це окремо абсолютно інші бригади. Тобто це ми говоримо про, за яких умов може виїхати така мобільна швидка допомога, тобто якщо висока температура, кашель, всі підозри, і лікар сімейний скерував. Так, саме так. Дякую. Ще маємо також запитання з мережі щодо вакцини БЦЖ. Десь пишуть, що була інформація про те, що хто вакцинований, хто від туберкульозу, якщо не помиляюся, то менша ймовірність захворіти чи летального випадку. Чи є такі підтверджені дані у вас чи ні? Саме так. По соцмережах ходить така інформація суто про вакцину БЦЖ, про те, що наші громадяни в більшості бецежовані і тому переносять легше. Але ми розуміємо, що в соцмережі це просто інформація. І так як ми, Україна та й світ, зрештою, зустрівся вперше з такою інфекцією, як COVID-19, тому ці питання ще не вивчені. Я думаю, коли ми поборемо пандемію, тоді будемо вивчати ці питання. Тобто поки що складно говорити про те, чи має вплив, чи немає. Ну і, власне, на сайті Вінницької обласної державної адміністрації повідомили про те, що Вінниччина стала першим регіоном, де затверджено протокол лікування коронавірусної хвороби. Власне, що на державному рівні ще поки що такого протоколу немає, а в Вінницькій адміністрації повідомляють, що для них, для їхніх лікарів вже затвердили. І, власне, що це протималярійні препарати, а також препарати, які застосовуються при лікуванні СНІДу. Такі, власне, застосовують препарати для лікування хворих на коронавірус. Що відомо для нашої області? Чи ми будемо застосовувати оцю Вінницьку, Вінницький протокол, чи будемо чекати державний, чи ми маємо свій алгоритм, доведений Міністерством охорони здоров'я? Ну, дякую за запитання. Я розумію Вінницю, вони хочуть бути першими, але я скажу, що в Тернопільській області управлінням охорони здоров'я також затверджений протокол лікування ковід-хворих. Він є, він розіслений по лікарнях. І ще можу сказати про те, що на селекторній нараді міністр охорони здоров'я, його заступник, сказали, що можна користуватися протоколами європейських країн. Тобто можна застосовувати ці
засоби, які застосовувала Європа. Тобто і проти СНІДу, проти ревматоїдного артриту, і проти гепатиту С. Будемо користуватися, так. Маємо ще один дзвіночок. Алло, доброго вечора. Добрий вечір. А можу запитати таке, чи є така інформація, скільки коронавірус зберігається часу на предметах? Є. Я вам раджу зайти на наш сайт Державна установа Тернопільський обласний лабораторний центр, і там дуже гарно все розписано погодинно, на яких предметах. Так, зберігається за межами організму людини, зберігається 4-5 годин. На тих чи інших предметах може зберігатися довше, на металі, на інших покриттях. Раджу зайти на сайт, почитати, там є інформація. Тобто, власне, коли ми говоримо про те, що потрібно дезінфікувати чи мити хоча б продукти, які ми купуємо в магазинах, то це рекомендація доцільна. І продукти, і руки, і речі, які в нас є в побуті, і клямки дверей, і кнопка ліфта, ви бачите, це все поширюється в інтернеті. Все є. Так. Маємо ще запитання з мережі. Якщо у вас будуть запитання телефоном, будь ласка, ще телефонуйте. Маємо кілька хвилин завершення програми. Місто даватиме оплату в сумі 10 тисяч гривень медикам, які борються з COVID-19. Чи в області також медики будуть отримувати доплату? Ну, якщо до вас питання, то... Будь ласка, я відповім. Вже є затверджена постанова Кабінету міністрів України про відшкодування медикам, які працюють з ковід-інфекцією, це 200% надбавка до зарплати. Дякую. І тестують працівників однієї з аграрних фірм області, чи, власне, є якась рекомендація про тестування працівників, чи це може зробити приватна фірма, як в цьому випадку? Чи відомо, що приватні фірми можуть робити тестування на COVID-19. На сьогоднішній день ми єдина установа в області, яка тестує хворих на COVID. Тому, щоб сказати, що аграрна фірма тестує своїх людей, я не маю таких даних. Ну і, власне, щодо протоколу головного санітарного лікаря України, щодо те, що можна відкривати продовольчі ринки, від кого це буде залежати, чи будуть запитувати рекомендації у вас, зокрема, якщо ми говоримо про певні районні центри, про ті міста, де більше поширення коронавірусу, чи це рішення може приймати лише орган місцевого самоврядування? Ну, як ви правильно сказали, цей протокол, це тільки рекомендаційно носить рекомендаційний характер. Тому в нашій області буде приймати рішення штаб оперативний. Штаб, тобто це ми говоримо про конкретно, наприклад, якщо місто Тернопіль, чи місто... Є чи це єдиний оперативний штаб по ліквідації наслідків ковід-інфекції. Всі решта штаби – це є дорадчі органи. Тому рекомендація буде тільки від обласного оперативного штабу. Тобто поки що такого рішення про відкриття ринку... Це колегіальне рішення, я не можу зараз відповідати за своїх колег по штабу. Якщо в нас ще є дзвінок на зв'язку, якщо ви ще з нами, будь ласка, запитуйте. Алло. Добрий вечір. Добрий вечір. Будьте добрі, до кого ви звернутися, щоб пройти тест на коронавірус? До свого сімейного лікаря. До свого сімейного лікаря. Якщо буде підстава вам провести цей швидкий тест, то, звичайно, вам не відмовлять у вашому проханні. Дякую вам за дзвіночок. Як ми говорили раніше, підстави – це або контакт з людиною, яка хвора на коронавірус. Або епіданамнез. Або температура чи кашель. Це також може бути причиною. І епіданамнез. Приїзд з неблагополучної країни або контакт з хворим. Я дуже дякую, що були гості нашої студії. Мені підказують, що нам вже потрібно завершувати. Дякую глядачам, що телефонували, були активними. Будемо і далі інформувати вас про ситуацію з коронавірусом на Тернопільщині. І завтра та всі наступні дні лише ця тема у нас на програмі «Тема дня». Дякую, що були з нами. До побачення і на все добре. Дякую.